Хто такий Степан Бандера для України і для світу? Цікаве питання. Бандера – це постать, яка стала одним з внутрішніх ворогів Російської Федерації, Російської імперії на рівні з Мазепою, Петлюрою, так, Бандера. Для України це постать одного з керівників націоналістичного підпілля та організацій, яке спромоглося, завдячуючи більшій ініціативності, організувати, точніше навіть не організувати, а об'єднати розрізнені українські повстанські загони, створивши українську повстанську армію. Так? Проте це вже справа рук Романа Шухевича. Бандера став символом. Після проголошення 30 червня 41-го року Львова української державності, відновлення, Бандеру заарештували. І Бандера провів майже до кінця війни в концтаборі. В концтаборі, і він взяв на себе цей хрест. Він знав, що вбили його братів, що сім'ю його знищують. Він став національним символом, символом боротьби. Хоча тут слід зауважити, що він був одним з символів боротьби. Їх було багато. Був Андрій Мельник, був Павло Скоропадський чи Данило Скоропадський, був уряд УНР в екзилі, був Тарас Бульба-Боровець, були різні люди абсолютно. Але Бандера все ж таки став символом боротьби після його вбивства однозначно. І був символом боротьби для вояків УПА, які отримували величезну пропагандивну цю от підґрунтя, так, через лекції, реферантури. Сьогодні ми кажемо, це морально-психологічне забезпечення особового складу. Тобто це був прапор. У світі розділяють цю позицію? Звісно, ні. І до Бандери є величезне негативне ставлення у низки країн. Ми говоримо, в першу чергу, це Польща. Ми говоримо про Ізраїль. Ми говоримо про неоднозначне ставлення в різних і інших європейських країнах. Але безперечно, що ця постать на сьогоднішній день, вона навколо України не об'єднає.